Вітаю в ефірі ТРК Львів новини. У випуску дізнаєтесь про проект, що має на меті допомогти у вирішенні екологічних проблем нашого регіону і показати їхню масштабність, одруження за одну годину та кінопокази «Просто неба». У студії Ірина Полиха, сурдопереклад Віри Муць. Дрон «Погляд на зону екологічного лиха Львівщини». У Львові презентували журналістський проект, що має на меті зібрати матеріали для написання репортажів на екологічну тематику. Проект стартував у жовтні, і за цей час учасникам вдалося здійснити 18 експедицій у екологічно небезпечні об'єкти області. Дрон «Погляд на зони екологічного лиха» – це проект, що має на меті допомогти у вирішенні екологічних проблем нашого регіону та показати їхню масштабність. Нами зафіксовано багато, якщо говорити конкретно, багато випадків вирубок лісу в Карпатах, забори гравію в гірських річках. Також ми активно працювали на території Грибовицького сміттєзвалища. Науковці б'ють на сполох. Межі вирубування лісів на Львівщині порушили усі припустимі норми. На сьогодні дерев вирубано на 50 років вперед. Це все відбувається певними під ширмою, якщо в Карпатах, боротьбою з сихаючими насадженнями. Оскільки лісу вирубується під ширмою будівництва цих лісових доріг, ми взагалі не можемо уявити, тому що там навіть пеньків не залишається. Я ще раз кажу, це є дуже велике лихо. Повзуть по схилах ці дороги, змітають ще вцілілі насадження. Цей процес всихання насаджень, він штучно, так якби роздмухується. Обласні посадовці кажуть, вони реагують на всі матеріали журналістів і додають, відеозйомка з висоти пташиного польоту справді допомагає у вирішенні екопроблем регіону. Сюжети по лісах спільно з Державною екологічною інспекцією вже від початку цього року нараховано штрафних санкцій більше 0,3 мільйона гривень. Крім того, ми внесли проект рішення до обласної ради про заборону будь-яких рубань в об'єктах ПЗФ, а також суцільних санітарних рубок. Дрон-зйомки з експедицій дозволили журналістам звернутися в органи державної влади та до правоохоронців, аби викрити усі незаконні дії, пов'язані із екологічною ситуацією у регіоні. Ми також скерували близько 30 офіційних звернень, тобто по цих об'єктах, де ми були, значить, з проблемами, отримали відповідь, і навіть по нашим результатам наших експедицій на Грибовицьке сміттєзвалище була відкрита кримінальна. Окрім незаконного вирубування лісів, учасники проекту викрили, як із берегів річок вивозять гравій, скільки земель є забруднені важкими металами і яка площа вже повністю знищених ґрунтів на Львівщині. А ще побачили, чим наповнені львівські річки. Сподіваються, їхній проект приверне увагу громадськості та влади до екологічних проблем регіону. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини. Попри скандали і будівельні війни, не зовсім прозоре, за словами спеціалістів, будівництво на вулиці Варшавській Сосновій триває. І це незважаючи на низку порушень, відсутність технічних умов на водопостачання та припис архбудконтролю про зупинення робіт. Після того, як виконком Львівської міськради скасував містобудівні умови і обмеження для будівництва багатоквартирного будинку на розі вулиць Варшавська Соснова, ДАБІ відкликала свою декларацію про початок будівельних робіт. Окрім того, станом на сьогодні, за словами міських посадовців, є припис інспекції архбудконтролю Львівській області про зупинення будь-яких будівельних робіт, навіть підготовчих. Причиною є недоліки під час проведення будівництва. Більше того, прокуратура Львівської області оскаржує у суді договір оренди земельної ділянки. Якщо компанії не має чого боятися, якщо отримані всі тих умови, а це неправда, тому що я точно знаю, що ЛКП «Львівводоканал» технічних умов на водопостачання не видавало, то представникам компанії навпаки треба з радістю запросити представників інспекції архбудконтролю на будівельний майданчик, показати документи, показати інформацію про виконання припису і в такому випадку боятися нічого. Так? Ми цього не маємо.
Довести до ладу в одній з найбільших бібліотек Львова, що на вулиці Антоненка Давидовича, тривають ремонтні роботи. У приміщенні вже замінили вікна і відремонтували дах. Наразі тривають роботи із заміни сантехніки. На капітальний ремонт бібліотеки з міського бюджету виділили понад 500 тисяч гривень. Половину ремонтних робіт вже виконали. Надалі у планах відремонтувати всі бібліотеки. За зразок беруть медіатеку на вулиці Мулірській, яка показала велику ефективність. Однак, аби втілити плани в реальність, необхідні інвестиції. Загалом на ремонти бібліотек у міському бюджеті передбачено понад 3 мільйони гривень. Також цього року планується створення ще двох медіатек – на Сихові та в мікрорайоні Рясне-1. В роботі на цей рік є декілька бібліотек, мовити про їхній капітальний ремонт. Це дана бібліотека на вулиці Антоненка Давидовича, 10, 42-га бібліотека на вулиці Патона, а так само є бібліотека на вулиці Личаківській, 189, і бібліотека на вулиці Окружній, це дитячі бібліотеки. З дорослих бібліотек фактично мова йде про, наприклад, урбан бібліотеку на вулиці Остояновича. Це ті об'єкти, це ті бібліотеки, перед якими, на які ми маємо завдання, поставлене міським головою і власним, поставлене, щоб вони були завершені цього року. Паралельно в роботі є декілька інших бібліотек, по яких виготовляється проектно-кошторисна документація, будуть проведені відповідні тендерні процедури з тим, що відповідні ремонтні роботи відбудуться наступного року. У Львові невдовзі з'явиться пам'ятник депортованим українцям. Уже розпочали збір коштів на його спорудження. Чиновники розповідають, що у 2004 році у зв'язку з відзначенням 60-х роковин операції «Вісла» прийняли ухвалу про спорудження у Львові пам'ятника жертвам депортації. За результатами проведеного у 2007 році конкурсу, журі визнали переможцем проект скульптора Сергія Олешка. Пам'ятник з'явиться на перехресті вулиць Ванцицького, Севери, Стуса. Він буде заввишки до 3 метрів, а виготовлений із бронзи та мармуру. Номер рахунку, на який можна вносити доброчинні пожертви, ви бачили на своїх екранах. Одружитись за 60 хвилин. Львів стане містом-учасником пілотного проекту у питанні спрощення реєстрації шлюбу. Вже у серпні на площі Ринок облаштують місце, де львів'яни і туристи зможуть одружитися за 1 годину. Така послуга буде доступна цілодобово. Вартість експрес-одруження коштуватиме приблизно 200 гривень. А якщо звичні свідоцтва про одруження з голограмою замінити на звичайні бланки А4 з підписом та печаткою, буде дешевше. З наступного року шлюби зможуть реєструвати державні і приватні нотаріуси. Нагадаю, з вересня 2015-го подати заяву до РАЦУ можна через інтернет. Такою послугою на Львівщині вже скористалися 300 молодих пар. У парку культури стартує проект «Кіно у парку». Щовихідних львів'яни матимуть змогу безкоштовно переглядати фільми. Відбуватиметься це просто небо на Галявині. Організатори обіцяють, цьогорічний кінопоказ буде особливим, адже фільми будуть обирати самі глядачі. На сторінці у соціальній мережі Facebook виставлятимуть кілька фільмів на голосування. Той, котрий набере найбільшу кількість голосів, і побачать глядачі. Репертуар обіцяють різноманітний. Це і польські фільми, драми, мелодрами, класика, мюзикли та романтичні кінострічки. Додам, саме цей проект користується найбільшою популярністю серед мешканців міста. Перший сеанс відбудеться вже 15 липня. Відкриватиме проект фантастична комедія Юліуша Махульського «Секс-місія». А вже у суботу організатори пропонують переглянути стрічку «Сніданок у Тіфані». Початок фільмів заплановано орієнтовно на 21:30. Триватиме проект до кінця вересня. Проект цього року трошки пізніше, ніж зазвичай, оскільки у нас відбувається як оновлення проекту, він буде масштабніший, краща апаратура, техніка, і зовсім-зовсім по-іншому все буде відбуватися, цікавіше. Люди мають тому змогу голосувати за ті фільми, які будуть в неділю транслюватися. А в п'ятницю-суботу є певні визначені. Той, хто вгадає, який буде фільм в неділю показуватись, то отримує приз від нашого партнера проекту. Що ж, на цьому я з вами прощаюсь до 20:30, тоді, звично, підсумуємо день, що минає. Пам'ятайте про наш інтернет-портал львів.тв. Зустрінемось.